І уже 333-й день Збройні сили боронять Україну та відбивають усі ворожі атаки. У відповідь на свої втрачені позиції російські загарбники обстрілюють цивільну та енергетичну інфраструктуру, б'ють з різних видів озброєнь, яким регіонам перепало найбільше від окупантів за минулий тиждень, розкаже Богдан Олійник. Щодня російські загарбники обстрілюють Херсонщину. На міста і села розвернули важку артилерію, танки та дрони. 10 людей загинули, 20 поранені, зазначають в обласній військовій адміністрації. Найбільше потерпає Херсон. Кухня. Сусідка робить мені косу на второму етажі. Ззаді вспишка, вона кричить, я взагалі бросила. Сусід взагалі на четвереньках випав з кімнати. Коридор. А потом как гахануло, так что вообще не поняли. І полетіли всі стекла. А так місцеві жителі Херсона згадують ворожий приліт у їхню багатоповерхівку. Її росіяни обстріляли двічі з мінометів. Унаслідок цього були пошкоджені лінії електропередачі та газопровід. Без живлення лишились 15 тисяч абонентів. Коли перший прильот був, у нас вибило одразу дві двері на балкон. Стекла полетіли з кімнати з тої сторони, балкон повністю, на кухні. Ось це другий прильот був. Не припиняють окупанти обстрілювати Харківщину. З ракет С-300 ворог б'є по прикордонних населених пунктах Куп'янського та Чугуївського районів. Поранення зазнало 5 людей. Також пошкоджено десяток багатоповерхівок та приватних будинків. Активно ворог обстрілює і Запорізьку область. Найбільше потерпає обласний центр та передмістя. Крім того, були атаки по Оріховому та Пологах. Уламками скла поранено 9 людей. Серед них 3 дитини. 6 осіб загинули, 17 дістали поранення на Донеччині. Тут росіяни продовжують стріляти на різних ділянках фронту. Зокрема, ворог атакує Краматорськ, Вугледар, Бахмут та Авдіївку. Пошкоджені будинки, дитсадки та школи. Щонайменше 15 снарядів прилетіли й у Марганицьку та Червоногригорівську громади, що на Дніпропетровщині. Понівечені 1,5 десятка приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Також понад 20 снарядів ворог скерував і по Нікополю. Люди не постраждали.